Вітаюся, це Олег Винник. І він так готується до концерту, до якого, до речі, залишилось 6 годин та 31 хвилина. Співак не лише ноти відшліфовує, а й тренує м'язи. І це дуже правильно, адже щоб кілька годин шаманити на сцені, потрібно мати багато сили. А що ще треба мати, дізнаємося просто зараз. Що відбувається за лаштунками, поки Олег Винник готується до концерту? Ексклюзивні подробиці далі в ЖВЛ. Нескінченний перелік міст України та Європи відвідали майже 10 фур з найсучаснішою музичною технікою, світлом та сценою-трансформером, яку обслуговувало близько 50 людей. Саме так масштабно та яскраво відгримів тур Олега Винника з програмою «Роксолана», завершальний акорд якого феєрично пролунав у столичному палаці спорту. Журналісти ЖВЛ не змогли оминути таку подію. Тому просто зараз покажемо вам, як та головне, з ким Олег Винник готується до концерту. Потрібно до цього підходити дуже обережно, тому що мені вже не 13 і не 16. Чому співак ризикував життям заради своїх фанів? Це було реально небезпечно. Та як і чому під сценою побилися молоді вовчиці? Мені телефонували, ти бачив це? Ексклюзивно ми потрапили за лаштунки концерту улюбленця мільйонів Олега Винника, щоб дізнатися, як же працює настільки масштабне шоу. Це вже третій аншлаг Олега в столичному палаці спорту. А генеральну підготовку Винник, однак, розпочав ще за день до концерту. Проганяв та вдосконалював номери. Працюємо посередині, правильно? Тільки посередині, чи я можу ходити туди ж більше? Слухав фінальні вказівки режисера. Тут все зрозуміло? Зрозуміло. Все, і спускаємося. Та ретельно перевіряв налаштування звуку. З ним працювати дуже легко, дуже просто. Якщо ви знаєте, да, багато артистів на саундчекі не їздять. От. Це один з небагатьох артистів, який дійсно приїжджає. Він приїхав, перевірив сам для себе, да, щоб потім на концерті не було ніяких несподіванок. І лише після того, як Винник впевнився, що до концерту все готово, зі спокійним серцем пішов зі сцени готуватися далі. Ви не повірите, але Олег не лише розпівується перед виступом. Обов'язковий пункт його підготовки – спортзал, де він завжди займається за 5 годин перед концертом. Ба більше, він навіть бере з собою в тури тренера. Тренер постійно зі мною. Потрібно до цього підходити дуже обережно, тому що мені вже не 13 і не 16, і я всім це раджу, тому що це неправильно, коли людина йде до спортзалу і не знає, що робити. А думає, що якщо я зараз буду вагу піднімати, я буду здоровий і красивий. Ні, такого не може бути, має бути все професійно і дуже все обережно і під наглядом. Поки Олег обережно і під наглядом розминає своє тіло та голос, під палацом спорту вже почали збиратися фанатки Винника, чи, як їх в народі кличуть, молоді вовчиці. А до концерту ще 4 години. Вила на місяць новий, молода вовчиця. Очолює цю армію найвідданіша фанатка Олега Винника Валерія Барон. Жінка організувала офіційний фан-клуб артиста та вже бозна скільки років не пропускає жодного його виступу. Зараз на рахунку Валерії вже 350 концертів Олега. І це ще не все. Напевно, є вожак так молодих вовчиць, якщо так можна назвати. Ну, я хочу зразу сказати, що це дуже такий штамп, який нав'язали. Ми не називаємо себе ніколи вовчицями. Це так от, ну, просто чомусь пресі так подобається, скажімо. Ми себе вважаємо просто щасливими людьми. Тим часом команда Олега вже повністю підготувала сцену до концерту. Проте режисер-постановник шоу «Роксолана» Катерина Царик не може собі знайти місця через хвилювання, адже такі декорації в Україні представлені вперше, тому відповідальність величезна. У нас дуже круті системи з екранами, платформами, які будуть до 8 разів змінюватися під час концерту, під час шоу. Не знаходив собі місця за лаштунками й Олег.
це дуже складна робота, відповідальна, але я завжди хвилююся, коли багато технічних речей, а цього разу було там 600 приборів, це наскільки було все круто, з Європи везли ще там речі, яких в нашій країні не було. Для реалізації масштабного шоу Олега в Палаці спорту побудували конструкцію з використанням більше як 150 тонн обладнання. Монтаж зайняв понад 3 доби. А у втіленні інженерних і режисерських інновацій була задіяна технічна група з понад 100 найкращих вітчизняних професіоналів. І вуаля! Вже з хвилини на хвилину концерт буде розпочинатися. Олег Винник вже готовий вийти на сцену у Палаці спорту. Як ви можете бачити, вже потихеньку збираються глядачі, вони займають свої місця, аби краще бачити свого кумира. Звукорежисери налаштовують звук, режисер говорить останні команди. 10 000 шанувальників завмерли в очікуванні містера щастя. І щойно помітили Винника на сцені, Палац спорту вибухнув. Ще більше овацій Олег зірвав, коли, ризикуючи життям, спустився до глядачів з-під стелі Палацу спорту на багатотонній підвісній платформі. Це було реально небезпечно, але я це робив. Але, слава Богу, все спрацювало, тому що люди віддалися. І я відчував, що зі мною була ось енергетика оцих вищих сил. І я дуже-дуже задоволений. Правда. Оце так сміливість. Браво, Олеже! Втім, щоб краще роздивитися карколомні номери свого відчайдушного кумира, фанатки намагалися якнайближче підійти до сцени. І дехто навіть виборював собі місце кулаками. Я не знаю, чому воно так відбулося, це не моя справа, але я трішки так шокований. Сподіваюся, що все дуже добре. Хто побився, будьте щасливі, здорові і любіть один одного. На щастя, молоді вовчиці втихомирились. Щоправда, приборкати їхню безмежну любов до Олега допомогли охоронці. Але на цьому несподіванки того вечора не скінчилися. Родзинкою на концерті став дуетний виступ Винника і Потапа. А об'єднало на одній сцені цих абсолютно різних за музичним стилем виконавців спільний трек «Найкращий день», який вони записали 2018 року. Я давно такого не чув у залі. І я перші 15 секунд, коли знаходився на сцені, я був вже у квітах повністю. В мене такого немає на концертах. Ми навіть сміялися, думали, може зробимо гурт і називаємо його ОП, тобто Олег і Потап з знаком оклику. Це зайшло би. Я думаю, що може я колись знайдуться і потапчисти. Ось на такій гучній ноті Винник масштабно та яскраво закінчив концертний тур «Роксолана». Мені важливий сам результат. Коли я запитав у Каті Царик, ти задоволена всім? А вона каже, Олеже, я набагато більше отримала, що я очікувала. Це для мене важливо, тому що все-таки я працюю на результаті, віддаюся повністю. І, як то кажуть, все буде видно потім, вся ця справа. А все інше, все зайве. А ми чекаємо від Олега запрошення на ще більший майданчик. Адже з такою армією фанатів можна зібрати будь-який стадіон.